Вас вітає компанія SoundMag. І сьогодні в нас на огляді довгоочікуваний плеєр Shanling M6 Ultra. Компанія Shanling повертається до виготовлення плеєрів M6 на цапах Asahi Kasei, котрі тривалий час були в дефіциті. Дизайн плеєра стильний. Його корпус зроблений з алюмінію та скла. Він має чіткі грані, приємну обробку глянцевої та металевої текстур, а також бездоганну збірку. Виробник пропонує два кольори – чорний та смарагдово-зелений. Обидва знайдуть своїх поцінювачів. Брати його з собою в дорогу цілком реально. В плані ергономіки Shanling M6 Ultra показав себе непогано. Він, звісно, не є еталоном компактності. Його корпус важить 260 грамів. Але в руку він лягає комфортно. З органів управління маємо три фізичні кнопки для перемикання треків, регулятор гучності, об'єднаний із кнопкою запуску та блокування, і сенсорний 5-дюймовий дисплей Full HD. Звертаю вашу увагу на те, що у даного плеєра два виходи на навушники. Класичний 3,5 мм джек та балансний, але вже не 2,5, а 4,4 пентакон. Стосовно технологій, новинка справді грає на ультрах. Розробники встановили в плеєрі відразу 4 свіжих цапа AK4493. Модель підтримує усі сучасні формати та роздільну здатність до DSD512. Завдяки повністю балансній схемі підсилення, адаптованій до 4 цапів, плеєр віддає 720 мВт на виході 4,4 та 240 мВт на звичайному 3,5 виході. Ще з позитивних оновлень – актуальна версія Android 10 для плеєрів та двонаправлений Bluetooth 5.0 з кодиками APTX і LDAC. При балансному підключенню ви можете слухати вибагливі до потужності повнорозмірні навушники, а справжня відсутність фонового шуму дозволяє використовувати чутливі внутрішньоканальні монітори. Процесор Snapdragon 665 та 4 ГБ оперативної пам'яті підвищують стабільність в роботі прошивки. Це не швидкість смартфона, але для плеєра цього цілком достатньо. Час роботи M6 Ultra становить до 13 годин при звичайному підключенні і до 9 годин при балансному, що доволі таки небагато. Серед характеристик моделі, мабуть, це єдиний недолік, про який варто говорити, а саме порівняно невелика автономність під час прослуховування через балансний вихід. Зараз дедалі частіше Hi-Fi компанії віддають перевагу саме більш надійному та зручному стандарту Pentacon. Разом з тим, герой нашого огляду має гідну роздільну здатність звуку. Його акустична картина інформативна і рясно збагачена дрібними нюансами, хоча в пріоритеті все ж таки макродинаміка. Є Wi-Fi та можливість встановлення будь-яких застосунків і стрімінгових сервісів. Також є підтримка декодування MQA. Вбудованої пам'яті 64 ГБ, а доповнює її слот для карт пам'яті microSD до 2 ТБ. Але контроль та прозорість цілком відповідають очікуванням від пристроя даного класу. Наостанок хочу зазначити, що M6 Ultra може не сподобатись радикальним любителям аналітичності, суворої нейтральності та підкресленої мікродеталізації. Цей плеєр дещо про інше. Як завжди, остаточна оцінка залежить від ваших музичних вподобань. І послухати та порівняти Shanling M6 Ultra з конкурентами можна в наших аудіосалонах SoundMag в Києві, Дніпрі та Івано-Франківську. З вами був Андрій та салон персонального аудіо SoundMag.